Ніхто ж не задумується, чому Бог не презрів на жертву Каїна. І діло не в тім, що він приніс, а в тім, яким він був. Богові байдуже на те, що несе людина. Він дивиться на саму людину у першу чергу, з яким вона це серцем робить. Чи це просто якась релігіозна дія по звичці, а чи це реальне бажання догодити йому. Наше служіння для Господа, воно має починатися не просто з пожертв чи десятин, а з покаяння, з переміни серця, очищення життя від того, що противне Богу. Адже щоб така людина, яка схожа на Каїна, Богу не принесла, він її б не прийняв, адже Богу потрібне чисте серце та мотиви тої жертви. Тому навіть якщо б Каїн приніс жертву точь-у-точь, як у Авеля, то ситуація б не змінилась. Адже по суті в його серці вже давно був зароджений гріх. Він був убивцею свого брата, брехуном, адже збрехав самому Богу, що не знає, де Авель. І попри це Бог давав йому ще змогу виправитися. Тому вибір тільки за нами: або ми каємося і виправляємося, щоб догодити служінням Богу, або вже на суді буде відомо, що служіння без змін серця Богу абсолютно було не потрібне.